Вітаю вас в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. Учора на Миколаївщині у Березанському районі спалахнула пожежа. Біля села Тузла вздовж Солоного озера загорілась Паничева балка. Вогонь охопив відкриту територію площею 2,7 гектара. В результаті вигоріла лісосмуга, чагарники та три скошені поля. Аби загасити вогонь, залучили 5 одиниць техніки. На місці працювало 15 спеціалістів, серед них лісники та рятувальники. Загорання произошло від поля, яке орендує власності депутата сільської ради Коблівської ОТГ. Со слов єгеря, в 4 часа утра випалювали стерню, яка розпространилася. Поле було з одної сторони обпахано, з іншої сторони не обпахано. Поле розпространене на лісок, на лісополоси, на угоддя заповідника. Згоріло камиш, згоріли там птиці, що гніздяться, згоріло кілометрів 5 лісосмуги, лісополоси, і згорів лісочок. В Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва відбувся семінар для співробітників бібліотек «Орієнтири молоді в літературі. Класики і сучасники». На захід запросили письменниць зі Львова, Києва та Запоріжжя. Цикл семінарів розпочали у Києві. Миколаїв – друге місто, до якого приїхали письменниці. Організатори заходу, Український центр культурних досліджень та Державна бібліотека України для юнацтва мають на меті допомогти бібліотекарам краще орієнтуватися у сучасному літературному світі. Сьогодні ми запросили бібліотечну спільноту і представників Миколаївської регіональної бібліотечної асоціації, обласної бібліотечної асоціації, щоб бібліотекарі поспілкувалися з перспективними молодими письменниками українськими. Ви знаєте, що особисте знайомство – це вже ефективно, тому що ми, бібліотекарі, повинні просувати книгу молоді, дітям. Тому я думаю, що цей захід буде дуже корисним для саме бібліотекарів в першу чергу. До бібліотеки запросив 4 письменниць, Бойсіда – одна з них. Жінка приїхала з Києва, вважає, що роль бібліотекаря у житті читача не втрачає своєї ваги. Письменниця розповіла, як відрізнити якісну дитячу книгу від неякісної. Хороша підліткова або дитяча книга – це та книга, яка подобається і дітям, і дорослим. Якщо книга подобається або дітям, вона погана, або дорослим, вона теж погана. Тому що автор, який пише для молоді, він має мислити багатовимірно. Ярина Катруш презентувала на зустрічі своє фентезі. Дівчина впевнена, що цей жанр в Україні набуває все більшої популярності. Наразі зарубіжне, звичайно, більш популяризоване, воно більше розрекламоване, тому що є більше найменування книг, більша кількість перекладених авторів, ніж своїх вітчизняних. Але, ну, оскільки я пишу фентезі і їжджу по різних зустрічах, і книги продаються, то я бачу, що шанс є. І кожного року з'являються нові автори, з'являються завдяки цій номінації в коронації слова, а також просто видають книги. І іншими шляхами йдуть, не тільки через цей конкурс. І я бачу, що багато хто пише фентезі і багато хто цікавиться, що також дуже важливо. Ще одна львівська письменниця Любов Відута продемонструвала гостям семінару, що книга може ще й передбачувати майбутнє. Вибирайте збірку і вибирайте сторінку. І сторінку. Там є 77. Обов'язково. Бажання загадувати? Так. Спочатку чи після? Спочатку. А правду? Нічого, крім правди. Читати по голос? Ні, ну... Давайте, тут всі свої, тут ще ж Миколаїв, тут... Ну, я не знаю. Ми всі одне одного знаємо. З тобою йдемо дорогами підкреслено нейтральними. Не мучимось знемогами, думками сексуальними. Вважаємо, що є сильними, вважаємо, що є дужими. Формуємо наші погляди натягнено байдужими. Миколаївські бібліотекарі поділилися враженнями від зустрічі. Зустріч дуже цікава і дуже потрібна, тому що приїхали молоді автори, ті, які зараз формують оцей літературний процес. Так? Я дуже рада, що приїхали львівські, так? Вони дуже, ну, до нас не приїжджають у місто. І фентезі, те, що цікаво зараз для дітей, поезія, вони всі дуже різні і дуже цікаві.
Мене як бібліотекаря в першу чергу цікавить сучасний літературний процес в Україні. Звичайно, ми всі читаємо класику, тому що це класика, але ж ми маємо і знати наших сучасних авторів українських, тому що це в першу чергу наша історія та наше майбутнє, адже у зв'язку з цим ми розвиваємось, стаємо більш обізнаними в літературі, а для бібліотекаря це взагалі дуже класно, тому що ми зможемо порекомендувати нашим читачам найкращі зразки літератури. Далі в рамках семінару «Орієнтири молоді в літературі» письменниці вирушать до Херсону. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Правомірність дій директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобородського розглянули депутати Миколаївської міської ради. Черга до цього питання порядку денного дійшла о 18-й годині, хоча міський голова Олександр Сінкевич пропонував перенести його розгляд. Всім не смішно. Це пишуть всеукраїнських ЗМІ, що в Миколаєві зоозахисниця покусала людину. От таким чином пишуть. Бачите, як то кажуть, створюємо імідж міста. Я вважаю це неприпустимим. Як головуючий передаю, як то кажуть, думку депутатів, що подібні випадки просто неприпустимі. Далі, я не бачу зараз можливості розглядати це питання без доповідача. Він зараз на сьогоднішній, на поточний момент знаходиться в поліції. Як ми можемо розглядати питання щодо доповіді цієї людини, якщо її не існує зараз тут в сесійній залі? Тому, що значить ви не люди? Я надам слово депутату Веселовській. Будь ласка, депутат Веселовська, ваше слово. Вам обращались. До вас звертались наші зоозахисники з приводу того, що відсутня людина, яка повинна була доповідати фактично тут в сесійному залі, про те, що відбулося за 3 місяці на нашому підприємстві. Яким чином наше місто Миколаїв прозвучало не з кращого боку на всю Україну, я думаю, що і на всю Європу. З цієї точки зору ми могли б заслухати і без нього. Депутатку підтримали зоозахисники. Мовляв, питання треба вирішувати, бо в них немає можливості цілодобово патрулювати КП. Ми дежуримо ночью під КП. Ми чергуємо вночі під КП, під воротами, ходимо навколо території, але нам це важко. Ми хочемо спати, ми теж прості люди, як і ви. І поки не знімуть Голобродського, тобто ми чекаємо у будь-яку мить, там залишилося, не пам'ятаю, 63 чи 53 собаки, ми зобов'язані, ми змушені їх просто охороняти. Виступили прихильники Олександра Голобродського. Тільки останнім часом на комунальному підприємстві з'явився керівник, який готовий привести роботу цього комунального підприємства у відповідність до законодавства. Положення міжнародної конвенції, українського законодавства говорять про те, що евтаназія допустима до агресивних тварин і невиліковно хворих. Після того, як цю людину було призначено, одразу ж розпочались істерики. Причому істерики у всіх місцях, де у них є можливість, йдуть прямі погрози. Я тут представляю зараз свою сім'ю. Як ви вважаєте, знаєте, чи ви, що відчуває батько, коли йому зателефонували, що його доньку порвала з грає собак? Дочка виходила зі школи і на сходах 4-ї гімназії напала з грає собак. Заслухавши всі сторони, депутати ухвалили створення комісії, що контролюватиме роботу Центру захисту тварин. Олександра Голобродського тимчасово відсторонили від займаної посади. Питання, внесене до порядку денного вранці, завершили розглядати о 21-й вечора. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася 10-та звітно-виборча асамблея громадської організації «Регіональне відділення Національного олімпійського комітету України в Миколаївській області». Учасники обрали нового голову організації та затвердили виконавчий комітет. За кого саме проголосували, дивіться вже у наступному випуску о 17:00. І на цьому я з вами прощаюся. Приємного вам дня!